виявилися, як там? Так, так. Яка вони говорять, настроюйтеся. Та там не треба, виходять, треба, грають. Вже. Виходять, у нас дівчата виходять і грають. Тобто виходять. Всі ви його точно чули. Можливо, не всі знають, що це народжене в Рівному. До речі, ця пісня вважається кращою у п'ятірці найкращих пісень про війну, які створені за останні півроку. Отож, зустрічайте Енджі Крейда. Враже! Під ваші бурхливі оплески! Привіт, я Енджі Крейда. Давайте поворожимо разом, щоб вбити нашого ворога. Енджі Крейда.